В Запорожье собрались ученики разных районов области. Несмотря на разный возраст, их всех объединила одна цель – показать другим, насколько необходимо знать правила первой помощи в чрезвычайной ситуации и как правильно их применить. Хочу сказати, що ці змагання породили і дали базу для нашої служби дітей, які потім з досить високим рівнем знань вже вступають в спеціальні навчальні заклади нашої служби і потім приходять і продовжують службу в підрозділах ДСНС України не тільки нашої області, але й інших регіонів України. Перед соревнованиями для дітей проводять мастер-класи і тренінги. Це лазання по скалам, а також хімічна і медицинська допомога. Дуже цікава підготовка. Программа для детей – это очень хороший путь для развития. Мы совместно тренируемся, то есть младшие наблюдают за тем, как мы работаем. Мы там, если что, можем подсказать, помочь. Ну и таким образом тренируемся постепенно. Одно поколение с другим заменяется. Главная задача соревнований – подарить новые знания детям вместе с хорошим настроением и эмоциями. Сегодня, в цей тяжкий для нас час, я очень рада, что все больше и больше команд съезжаются на наши змагання. И я також рада, что наши дети діти не тільки вміють надавати медичну допомогу, але й можуть опанувати будь-яку надзвичайну ситуацію і з гордістю можуть вже називатися юні рятівники Запорізької області. 16 мая после третьего дня соревнований объявят победителей. Среди всех участников также выберут мисс-спасательницу и мистера-спасателя. За хорошие знания, за скорость и смелость. Диана Клочко, Олег Мовчанюк, ТВ5.